Дякую всім, хто сьогодні зі мною і хто хоче послухати про Софію Налепінську-Бойчук. Жінку, яку чомусь дуже рідко згадують. Неможливо тому, що її спадщина, яка до нас дійшла, не дуже велика. Направду, не дуже велика, як і взагалі спадщина всіх бойчукістів. Дама непересічна, дама, яка дуже рано зрозуміла, що вона божевільно закохана в Михайла Бойчука, незважаючи на те, що це був ніяк не голос крові, тому що з одного боку батько її був поляк, мати її була француженкою. Вона вчилася і у Відні, і у Мюнхені, і у Кракові. З Бойчуком вона побачилась у Франції. Отак вона з подругою, нечисленні, дуже нечисленні є її фотографії, отак з подругою їх зазнімкували, цілком собі французькі дами, панянки, які сидять і десь відпочивають, чи талановиті панянки, яких ви знаєте, в Парижі в той час було дуже багато, які вчилися малювати, і якраз кінець 19-го, початок 20-го століття – це час, коли в мистецтво входить дуже багато жінок. І дуже багато молодих дівчат-жінок квартирує у Парижі, бере уроки в Академії Гран-Шом'є або у Колоросі. Дуже багато малює в Луврі. Лувр, на відміну від інших музеїв, давав можливість жінкам копіювати, малювати, займатися в своїх залах. Отже, цілком вільне, паризьке, щасливе життя і три подруги, їх було три Софії, які познайомилися з Михайлом Бойчуком, які закохалися у нього, саме три, з якими він мав різні стосунки в різний час, але врешті-решт пов'язав своє життя з Софією Налепінською. Михайло Бойчук сьогодні, за деякими даностями, два дні тому, відзначається 140-річчя з дня його народження, був дійсно страшенно харизматичним чоловіком, дуже цікавим стилізатором, який дуже рано зрозумів, що в українське мистецтво треба вводити зовсім не так, як це робилося в Російській імперії, принципи побудови образу взяті з візантійського мистецтва. Я вважаю, що це одна з основних причин, чому його знищили в 37-му році, тому що він прищепив в українському мистецтві принципи візантійського мистецтва, повернув їх, так мовити, і показав, наскільки це органічно для сучасного українського мистецтва. Ота повернута спадщина Візантії, яку у нас дуже довгий час в Україні називали Візантійщиною, яку ми майже безборонно віддали росіянам, це була одна з основних його провин. І от ця група в 20-му році, ми бачимо їх на фотографії, люди, які дійсно вразили Париж тим, яким чином вони показали, може бути введено в модернізм, може бути введено спадок Візантії. Не в еклектику, не в арнову, не в історизм, а саме уже в модернізм. Бойчук і його група – це видатні модерністи, які дуже рано зрозуміли, яким чином поєднати народне з
сакральним. Треба сказати, що ще в кінці 20-х років вони були цілком легальним напрямком і в радянській Україні. Більше того, 27-й, 28-й, кінець 20-х років – це дуже рідний період історії бойчукізму. Багато працювала і Софія. Вона в цей час була викладачем художнього інституту, як і Михайло. Це не дуже чітке фото, але все ж таки фото вам дає зрозуміти, наскільки спокійно в павільйоні Радянського Союзу на Венеційській бієналі в 28-му році. Поряд стояли полотна Бойчука падалки, падалка – це теж учень Бойчука, Грицького і Кричевського. Так? Тобто це було те, чим Радянський Союз там яким чином демонстрував здобутки українських модерністів. Тобто в 20-ті роки це ще був цілком прийнятний офіційний стиль, який ніхто не думав ні приховувати, ні знищувати. Отже, почнемо тоді трошечки, початок моєї лекції пов'язаний з Бойчуком і його учнями, тому що і він, і Софія – видатні викладачі. Окрім того, щоб створити свій стиль, свій напрямок у Парижі, представити його, зібрати групу, захопити їх пошуками цього спільного нового модерністичного стилю. Бойчук в 20-ті роки багато викладає, і його школа викладацька дуже цікава. Йому, як би сказати, дав таку путівку в життя, якщо можна використати цей, доречно використати цей термін, Андрій Шептицький, митрополит Андрій Шептицький, який оплатив йому і стипендію, і проживання у Відні, а потім і в Парижі. Тому галичанин Михайло Бойчук, який таким чином ніби підтверджував те, що ми називаємо нині Західна Україна, яка, як ви пам'ятаєте, входила до Австрійської імперії, також є спадкоємицею візантійської культури, так, візантійського спадку, отримував ніби благословення митрополита Андрея, щоб стати творцем перш за все сакральних образів. Цей начерк образу митрополита Андрея дуже незвичайний, так, тому що в ньому з одного боку є якісь риси митрополита, а з іншого боку ми бачимо, що Бойчук шукає не так схожості, так, скільки такого дуже особливого іконічного узагальнення. Він його шукає в чоловічих образах, в жіночих образах, в гравюрі. Так, тут також можна бачити, так, яким чином він створює, узагальнює контур, яким чином ці мінімалістичні риси відбирає, працює з штрихом різнонаправленим, так, і створює образ дуже такий стислий, дуже насичений, есенціальний, те, що називається. Відома його робота 10-го року, в якій риси українки ми пізнаємо скоріше по вишивці, так, по сорочці, вишиванці, в яку вбрана героїня, ніж по цій червоній хустці. Але якщо придивитися, то це дуже стилізована сорочка, так, вона зовсім не традиційна, це скоріше, знову ж таки, знак вишиванки, ніж вишиванка як така. Але те, що обличчя, саме жіноче обличчя, дійсно стосується візантійської іконографії, в цьому ніхто не сумнівається.
Оцей пошук, да, візантійської іконографії, спроба його доєднати до жіночого обличчя в такому, скоріше, наївному сенсі, він відбувався у Бойчука і в графіці, і в рисуванні, і в пошуках колориту. Так, тут видно, що це не суцільна композиція, це саме такі розрізнені пошуки так, от, такого жіночого колективу, в якому скоріше є начерки цього в чомусь наївного, в чомусь дитячого, але з чомусь іконографічно все ж таки візантійського типу. Треба сказати, що є у нього, наприклад, оце одне з найвідоміших зображень, так, яке стало і частиною його екскліпріса, якому частину важливо не тільки використання профілю, так, не анфас, але також і профіль. Скільки ці руки, дуже видовжені руки, руки, в яких є гротескне збільшення принципів, які ми бачимо в іконах, у фресках, в мозаїках в меншій мірі. Він їх трошечки гіперболізує. І це також цікаво, тому що він їх використовує, розуміючи, що їх треба змінювати. Вони не можуть бути допасовані в пряму. Я вам нагадаю, що в візантійському мистецтві профіль використовувався вкрай рідко. Які та от поєднання тричетвертного повороту, профілю і анфасу. Це те, з чим експериментував Буйчук. Дуже частий мотив, надзвичайно частий, який потім він любив показувати, любив давати це завдання і своїм учням, це жінка біля дерева. Жінка, яка поливає дерево, жінка, яка стоїть біля яблуні, жінка, яка пов'язана з цим вирощуванням ніби світового дерева. Так? Жінка, яка в такому сенсі є теж трансформацією образу Єви. Єва, яка вирощує світове дерево, так? Тобто не зриває плоди, а навпаки їх вирощує. І ця жінка майже завжди вбрана в щось дуже подібне до сучасного йому костюму. Українського костюму, українського вбрання, широко зрозуміло, не лише етнічно за знаками риси, не лише там якогось регіону. Цікаво, що оце узагальнене зображення жіночого типу, певного жіночого типу, певна іконографія лику була перейнята майже усіма його учнями. Ми бачимо його і в чоловічих роботах, от, наприклад, у Льва Крамаренка, і у Оксани Павленко, дуже талановитої художниці, яка, як ви бачите, повністю перейняла саме манеру Бойчука. Так, і от створила такі дуже упізнавані образи, які, про яких можна казати, от це і є бойчукізм як такий. І Олександр Саєнко, який створив оцю українку, просто нормативний образ українки, так, ну, як ми його розуміємо, повновида, широко, з широкими вилицями, з такими трошки кушкуватими щоками, висока шия, ну, зрозуміло, брови, прямий ніс, і бачите, такі дуже вузькі стулені вуста. Так, тобто не акцентована така, як би сказати, сексуальність, так як, наприклад, в фільмі «Де Сіквіль» завжди акцент на вуста, особливо віденський. Нічого подібного в українських типажах, які от працювала бойчукісти, так, бойчуки-бойчукісти, вона така дуже стримана, якраз таки сексуальність. Хоч ми знаємо, що Михайло Бойчук був великим любителем жіночої краси.
в різних типах. Але, наприклад, якщо подивитися на теж знаменитий образ, на щастя, врятований, хоч він був порізаний, там залишились, якщо придивитися, сліди від спроб його знищити, цей образ. Так, портрет Оксани Павленко, ми також бачимо оцей такий трошечки аскетичний, загальнений, дуже пластичний образ, який свідчить про те, що вони шукали монументального, народного, монументального, узагальненого, в якому жінка була скоріше не об'єктом пристрасті і не тією, яка розкриває свою чуттєвість, так, скільки частиною соціального життя. Це важливо, тому що коли ми говоримо про цих жінок, які збиралися в Парижі, так і ставали художницями і в Відні, і в Парижі, ну в Парижі в більшою мірою, здається, вони розкривалися як і особистості в чуттєвості. Нічого подібного. Ми бачимо, що Бойчук дуже чітко орієнтує, принаймні в роботах 70-х років, саме жінки, які є частиною соціального життя, соціалізація. Навіть цей малюнок, ніби начерк на гулянку, так, який дає оцей плавний такий от оптичний силует, це для ряду дуже талановитого його учня, говорить, що вони все одно шукали тієї монументальності, яка буде важливіша за чуттєвість, узагальненість, яка важливіша за деталі. Дуже чітко відібрані деталі, і в цьому сенсі зрозуміло, що бойчукісти якраз уже 20-х років, коли це вже школа, так, а не просто один з напрямків модернізму європейського, бойчукісти мали бути джерелом натхнення для шестидесятників. Тобто, якби їх твори були відкриті повністю в 60-ті роки, напевне, тоді і українські шестидесятники трошечки по-іншому би працювали. Але сталося це набагато пізніше. Отже, думаємо тепер про Бойчука і Софію Налепецьку. Починаємо ми з цього теж нормативного образу його ілюстрації до поеми Шевченка «Катерина» 10-х років, які датують знаком питання, але все ж таки 10-ми роками. Роботи, в якій дуже відчутна вже пов'язаність з іншою роботою Софії Налепінської «Бойчук», «Ксилографію» до поеми Шевченка «Катерина». Софія Налепінська викладала в Київському інституті саме ксилографію. Вона дуже рано зрозуміла, що вона скоріше графік, ніж живописець, і скоріше має стосунок до паперу, ніж до стіни. Це важливе розрізнення. Вона була його ученицею, але все ж таки вона відповідала за графіку, а не за монументальний живопис. І видно, що в 28-му році, я казала, це надзвичайно важливі для українського мистецтва, кінець 20-х років, з 27-го по 30-й. І ми бачимо, що вона ніби бере за основу композицію, зроблену Михайлом Бойчуком, хоча, можливо, і він її тоді робив не без якихось використання малюнків самої Софії, хоча є відмінності. Ми бачимо, що Михайло Бойчук тут використовує іконографію Богородичну, безумовно, це Богородична іконографія в цьому рельєфі, а Софія Налепінська-Бойчук вписує це вже в рух, в дорогу,
в мандри, в блукання, в захід перед в ліс, зима, оголені віти. Це вже останні ніби моменти перед тим, як вона прийде до свого трагічного рішення. Так? Ну і ми тут бачимо цей мотив, що вона тримає дитя в пазусі. Не просто він у неї на ручках стоїть пеленутий, як у Бойчука, так? А вона ніби затуляє його кожухом, затуляє його рукою. Якщо подивитися, то тут навіть не зовсім зрозуміло, рука чи це дитина. Так, така от поєднаність в цьому образі Катерини з дитиною разом, так, і вбудованість в пейзаж, що також надзвичайно важливо, і що відрізняє Софію від самого Бойчука. Як бачимо, Оксана Павленко також використовувала цей принцип. Скоріше всього, і одній, і другій жінці був відомий рельєф самого Бойчука. І ми бачимо, як вона петрічанську Мадонну так робить в тому ж принципі. Дитя не так на руках, як от за пазухою. Так? І рухається на тлі якогось, скоріше, сільського пейзажу, так, ніж лісового пейзажу. Тобто це був один із оцих сталих мотивів, з якими вони працювали. Так? Використання іконографії Богородиці для створення образу сучасної Мадонни, сільської Мадонни, ну і Катерини, як також сільської Мадонни. Зрозуміло, що тут образ цього лісу пов'язаний ще одним відомим твором Бойчука – «Молочниця», та, твором, в якому є оцей дуже чіткий, можна сказати, навіть сказати, маніфестований ритм повторення глечиків, так, ритм повторення за спиною у героїні стовбурів дерев, і руху цього іконографічного руху, відомого з усіх фресок візантійських і навіть ще раніше. В цьому є щось навіть від, здається мені, єгипетського мистецтва, якщо подивитися. Цікаво, що Софія Налепніка Бойчук, ілюструючи Катерину Шевченка, зверталася і до інших його віршів. Так от ксилографія, як ілюстрація до вірша «Мені 13 минало», хоча з іншого боку вона має іншу назву «Птушок». Так. Що тут цікаво? Так, це також фігура, фігура в пейзажі. Більше того, якщо уважно ми подивимося, то пейзаж тут ділений так, щоб цей підліток так був більшою мірою в небі, ніж на землі. Так, тобто це я пас ягнята за селом. Села тут як такого немає, так? Тут якась, якийсь такий загальний нудний пейзаж, горбистий, який може бути де завгодно, так? Хоч на Литвині, хоч там, на Хмельниччині, наприклад, так? Або там, і під Києвом можуть бути такі самі пагорби. Тобто це не пейзаж того місця, де зростав Тарас Шевченко, де є узагальнений. Але цікаво, як вона вписує його, скоріше, в ще один вірш, в контекст ще одного вірша «Дивлюсь я на небо». Так. І тому цей погляд на небо, пов'язаність не так з випасом, так, худоби, не так з землею, скільки з небесними. Як ви бачите, Софія Налепинська робить дуже цікавим це небо. Так? Тобто воно у неї з одного боку з такими от легкими хмарками, воно у неї дуже рухливе, і вона дійсно
дійсно різьби так, щоб ми відчували ніби подув вітру, а з іншого боку, все-таки над цим хлопчиком небо темне. Якщо подивитися, так, це небо, в якому збираються хмари, збирається гроза. Це небо, так, яке ніби віщує дуже непросту долю цій дитині. Михайло Бойчук не використовував такого типу небо. Із тих робіт, можливо, це було в якихось роботах, які до нас не дійшли, які були знищені. Але із тих робіт, які ми знаємо, цього такого барокового, скоріше, яке йшло від барокової гравюри, і, скоріше всього, Софія Налепінська і дивилась цю гравюру, київську гравюру 17-го, початку 18-го століття. Ще в одній роботі дівчата з книжкою, це вже Дереворит, ми також бачимо спробу показати оце бурхливе, рухоме небо. І цікавим є момент, так, що це читання книжки, тлумачення, спільне тлумачення книжки, от він, соціальний момент, пов'язаний також з пейзажем, з бурхливим пейзажем. Дівчата, які сидять на колодах, попри те, що ми просто чуємо, так, що віти якби шумлять, вітер досить сильний, небо таке хмарне, та продовжують щось вивчати в цій книжці. Дуже цікаво, от воно, це небо, бачите, як воно зроблене, так, тобто воно скоріше нею різцем зроблене, так, саме естетичною, що воно чимось схоже на рядки в книжці. Да, оцей момент природне і про що вони читають, та інтелектуальне у Софії Налепінської дуже пов'язане. Воно є оцею поетикою хвильованості певної, та, яку вона відтворює. Цікаво, що ці дві подруги, одна із них взута, а друга із них боса. Босі ноги зображати дуже любив Михайло Бойчук, і, скоріше всього, і багатьох бойчукістів ми бачимо босі ноги. Але тут сюжет, одна вдягнута в черевички, ще й на підборах, а друга боса, і та, яка в черевичках на підборах, та вона ніби вчить. Да? От подивіться, вона активніша. Вона привід обняла подругу і вчить, водить пальцем по рядкам. Так? Тобто це якась тут є ще й момент, можливо, от, якби вчителька і учениця. Принаймні, такою є моя інтерпретація, так, що одна приймає, а друга щось промовляє. І хвильованість цим моментом, да, що вони переживають, читаючи це, чи показуючи, чи одна сприймає, а друга щось пояснює, да, воно ніби обрамлено природним оточенням. Досить нестандартно. Так. Оголені ноги – це важливий компонент і в творах самої Софії Налепінської. От, будь ласка, дві подруги, їх як зображені їх оголені ноги, які стоять на траві, та в її роботі читачки. Тобто цей момент питання дуже важливий, надзвичайно важливий для 20-х років, для коренізації, для поширення знання, для шкіл нового типу, взагалі для соціального пафосу цього часу. От вам, будь ласка, як вона його реалізує, так в також в оцих двох подругах. Цікаво, що тут немає зображення неба, да, немає пейзажу, там взагалі якась пустка у них
Да, спиною, так? Тут навіть таке враження, що це не закінчена робота. Хоча цього не може бути, тому що вона надрукована. Раз вона надрукована, значить художниця надрукувала вже закінчену роботу. Вона так її і планувала. Права, горизонт, взагалі, де, за якою вони стоять, закінчується на рівні кожушків дівчат. Жінок, да? Тобто також стилістичний прийом. Вона їх частково вписує пейзаж. В принципі, для візантійського мистецтва він цілком прийнятний, тому що умовність неба, наприклад, так, умовність верхньої частини могла бути там позначена золотом, якимось кольором, от її могло не бути. Це знову ж таки символічне зображення. Але цікаво, що це одна читає, друга слухає, тут також присутнє. Воно розказано, скоріше, не через вухи, не через жестикуляцію, та, а через те, що одна читає, розкрила книжку, і ми бачимо, ніби перегортає сторінки, а друга замислена і тримає квітку. Їх поєднує ця квітка. Тобто жіноча дружба, окрім важливої цієї ідеї читання, так тут ще є мотив, не прихований, але важливий мотив жіночої дружби, жіночої приязні, так, тому що їх поєднує ще й квітка. У одної книжка, у другої квітка. Рабфаківки 31-го року, хоч вони атрибутовані Софії на Лепінській, але вони в мене викликають певний дисонанс із тим, як вона працювала раніше. І не лише тому, що тут в руках книжка Леніна, так, а за одним за спинами завод Комунар. Тобто це індустріальний пейзаж, там, міський пейзаж. От, не лише тому, що дружба тут якби присутня, жіноча, так, вона важлива, але це зовсім, мені здається, не типи на Лепінської Буйчу. Да, вони віддалено схожі на цих жінок, яких вона зображала. Але я вам показую цю роботу, так, як атрибутовано також до Софії Налепінської. Ну і тут ми бачимо уже цілком конвенційний для міста взуття. Так, і оцей мотив там однакової довжини одежі, який дійсно був в попередніх двох її роботах. Ще одна ілюстрація пізніша, як бачите, атрибутована 30-м роком, в якій ми бачимо, наскільки вільно почувається Софія Налепінська. Ну, взагалі-то жінка народжена в урбаністичному середовищі, яка першу половину життя жила в витонченій урбаністичній культурі, європейській культурі. Але подивіться, як вона органічно зображає сільську працю, як вона правильно її вкомпоновує, як вона, знову ж таки, вбудовує ту працю в пейзаж, так? Яким чином жнива стають частиною цієї пейзажної поетики. Та наскільки до 30-го року вона освоїла все, що стосується сільської поетики. Звісно, ми бачимо спільні мотиви, наприклад, з роботами Івана Падалки. Те, як він колільниць вкомпоновує в пейзаж. Трошечки по-іншому, вона це робить знову ж таки з закупуванням там зверху на небі і на цих хмарках, які рухаються, і на дуже цікавих стіжках, теж ніби таких похилених, да, дуже динамічна робота. І сам пейзаж такий, він ніби теж якесь безкінечне перевесло землі. Але яким чином організувати композицію, ми бачимо, що спільні мотиви у багатьох почуттів. Тобто це те,
Тому навчав боючих, якщо сприймали всі його учні, всі його послідовники, так, людина в пейзажі, людина, яка працює в пейзажі. Цікаво, що в Полізницях ми бачимо також цей мотив читання газети. Тільки вже не книжки, а газети. Жінки працюють, хлопці бавиться з песиком, так, а одна із жінок щось читає. Вісті, здається, газета, та їх просвічаючи чи принісши якусь таку звістку. Дуже тривожна робота теж кінця 20-х років Софії Налепінської перед приходом білих, в якій, ну, от така сімейна сцена, так, трансформована в відчуття тривоги. Тому що з одного боку це жінка, яка сидить і тримає на руках дитину, да, тобто це материнство в цьому іконографічному типі, зрозуміло, Богородиці, а з іншого боку це чоловік, який рушницю, так, чистить рушницю, готуючись відбиватись. Готуючись стріляти, готуючись захищати. Якби не було назви перед приходом білих, то тут складно було зрозуміти, що це сім'я робітників, там, які прийняли сторону червоних. Але це ніби за замовчуванням, правда? Тому що в 27-му році складно було подумати, що це сім'я тих, хто будуть боротися проти більшовиків. Взагалі все, що стосується прийняття радянської влади, співпраці з нею, життя в УРСР, так, ідеологічних схем, окрема частина того, що називається бойчукізмом. Соціалізація, вона, соціалізація їх і, як би сказати, залученість в процеси цього нового формування нового суспільства на боці ідеологічних схем, які в 20-ті роки ще так не нав'язувалися, але безумовно були, поєднуються із минулими наробками. Так? Тому що тут ми бачимо образ Богородиці, але тут ми бачимо, наприклад, її босі ноги, а її чоловік, робітник, взутий. Так? От час ця характеристика босий взутий, вона є важливою для поетики самої Софії Налепінської. Наприклад, вибачте, подивимося ще одну роботу бойчукістки Марії Котляревської, так, «Махновці», яка каже, як махновці входять в село. І тут ми не побачимо ніяких босих ніг, всі взуті, ніякої цієї, ну, поетики, яку намагається передавати Софія. Тут, дивіться, махновці входять, навіть вони не вриваються, тут не є якийсь гвалт, да? Просто в'їзд і самої Тетянки, і коней, да, і їх ніби мандри по покрученим дорогам. Тут немає ніякого грабунку, так, тут немає ніяких пострілів, хоча вони озброєні, але є оце відчуття, да, входу самого в село. І чимось схожою побудову композиції. Зверху вниз, погляд зверху вниз. Цікаво, що пейзажі бойчукісти робили. Були, наприклад, і от такі, ну, просто пейзажі без людської фігури, так, і без, навіть без натяку на якісь переживання стану. Так, це скоріше таке узагальнене розуміння, близьке уже знову ж таки навіть до якоїсь абстрактної композиції. Або, наприклад, у Олександра Доголя його «Стайня» ми бачимо
скоріше, пейзаж, в якому грають роль тварини і птахи, ніж пейзаж як такий. Та? Тут, скоріше, це схоже на Франса Марке, який дуже любив тварин, і у синьому вершнику про група, яку збирав у Німеччині Кандинський, чиї роботи безумовно бачив Бойчук, знав, що таке існує, і, можливо, Олександр Доголь також показав якусь тенденцію в його роботі, ми бачимо, яка до нас в повній мірі не дійшла, яку також хотіли розвивати бойчукісти. Ну і цю роботу Євгена Схайдачного я показую як зразок пейзажу, розуміння пейзажу, да? І оцього погляду зверху вниз. Ніби вони весь час дивляться з неба чи з планеру. Для них оця точка горизонту, про яку я говорила стосовно робіт Софії, є вже здвинута, да? Тобто вона скоріше така футуристична, вона скоріше пов'язана от з технологічно, з поглядом зверху вниз, космічно. Да? Тобто теж одне із свідчень, такі перспективи у розумінні пейзажу, баченні його і українського. Звісно, це вже український пейзаж. Ми бачимо тут, наприклад, тополі. Вони також використовували бойчукісти. Одна з робіт 30-го року Софії Налепинської «Бойчук. Пацифікація Західної України». Ви знаєте, так, що в Західна Україна, яка відійшла до Польщі, був процес просто-напросто знищення української культури, цілком ініційований в державі, в польській державі. Тому це така реакція. Зрозуміло, що це умовність. Це не по яким, не по якимось фотографіям, так, ні по яким чітким зображенням чи замальовкам, які були звідти взяті. Це умовність, в якій є певний плакат. Та, за якою працює, вона працює як плакат. Чому? Тому що тут не тільки цих образ оцього гурту українського, який рухається в бік лісу, втікає із спалених будівель, до яких скачуть військові. Та, от, махновці, які входять в село, так, а тут це справжні руйнівники села. Але мене зацікавив оцей образ тих, хто скаче в село, село, яке горить, не так образ нещастя, який в жінках більше відображається. Жінки тут голосять, кричать, оці розкриті роти, оця туга за втраченою домівкою. Скільки використання цього образу коня, людини на коні, яка скаче в чвал. Да, задана плакатом Михайла Бойчука. Да, це Шевченківське свято на прапорі червоному, але рядки Тараса Шевченка. Ми бачимо, що людина з вусами і в кучмі також дуже віддалено, але нагадує тип Тараса Шевченка. Хоча бачите, як тут зроблено цей діагональний древка, да, і передніми копитами, ногами коня створена оця динамічна композиція, да, цього якби в чвал, те, що коні мають летіти в чвал, а не просто там вести, рухатися так повільно. І в роботі Софії в 30-х роках вони вже перестали жити разом з Михайлом. У Михайла з'явилась інша дружина, але наробка, так би мовити, да, композиційна, образ цей у неї продовжує існувати. Тобто цей плакатність вироблена Бойчуком, тобто від монументальності до плакатності. Плакат теж як частина монументальної пропаганди.
не вироблений в 20-ті роки. Ну і не могла я не показати роботу Івана Падалки, так, в якій оці коні кинуті в чвал, так, оця кіннота, яка ну, долає і покоряє, так, підкоряє простір, дуже яскравий образ. Зрозуміло, що це кіннота червона, по суті, армія Будьонова, так, армія його. Але там тут не стільки перенесення кіноти Будьонного на армію польську, скільки там рух, да, от, бажання передати динаміку руху через коней, через атаку, через входження. Ну і ще раз поверну вам, да, оцю її роботу, яка, мені здається, спорідненою з пошуками цього от мотиву у всіх мовчукістів. І жінка це також сприймає. Тобто в тому сенсі її жіноче ніби мистецтво, так, де на першому плані жінки, нещастя жінок, воно також має і оцей мотив. Ще показую роботи, щоб було зрозуміло, що не для всіх соціальна реальність, нова соціальна реальність для всіх почуттів була настільки динамічною. От вам куркулів, попа, скоріше карикатурна, так, робота. Робота з елементами використання карикатури, якої у Софії не було. Робота Харитини Омельченко «Мати з дітьми», яка або біля каси, так, тобто мати, яка взяла дітей, прийшовши до каси в бажанні отримати якісь гроші на їх на прогодування. І оця доля матері, знову ж таки, так, яка взяла з собою дітей, і всі вони поснули, чекаючи, коли відкриється каса, коли їй видадуть якісь кошти, вона тут передана цікаво досить таки, да, і нестандартно. Ну, не лише тому, що дитина показана хлопцю в такій дивній позі. Це якраз таки один із моментів того, що в кінці 20-х буддісти, в принципі, не мали притон показувати і дитячу анатомію. У них не було, ну, якби, бажання чи не було цензури в цьому. Так? Але в даному випадку, да, оця змореність і дітей, і матері, їх сон, їх, да, ранкове якесь чи нічне, чи цілорічне чекання цієї каси, де їй видадуть якісь гроші. Цілком соціальна сценка. Кош привертає увагу до долі жінки, да, жінки з дітьми. Ну і голод 30-х років, тобто, скоріше всього, це не або 32-й, або 33-й рік, дуже сильна робота Софії на Лепенську бочку, дуже сильна. Я думаю, що вона, в принципі, могла би бути однією з найсильніших ілюстрацій того, як художники в 30-х реагували на Голодомор. Так, тому що тут якраз таки та, оце от відчуття опухлих дітей, дітей, яких треба прогодувати, та дітей зморених, дітей, ну, які вже переходять в інший вимір. І цей інший вимір показаний не лише пустою коморою, пустими бочками, пустими ящиками, на якими вони сидять, не хатою, навіть не біля хати. Вони сидять в якомусь спустошеному геометричному просторі, випотрошеному, якщо можна так сказати. Так? Там уже немає нічого людського, вони сидять на якійсь станції, скоріше там вагон, та залізнична станція, на якій, ну, вони знову ж таки тимчасово перебувають. І подивіться, яке прекрасне над ними небо. Вона вводить нову
мотив цього рухливого неба, яке рухається і яке не є таким тяжким, як цьому пастушку, так? Але воно на контрасті з цими геометризованими істотами, які оточують жінку і дітей. Та небо, яке скоріше всього їх скоро прийме. І тут уже справа не в анатомії, справа не в оцій висотності дітей. І не в тому, як мати намагається, знову ж таки, рання її Катерина, да, намагається ніби обняти дитину, захистити, якось дати трошечки тепла. Розуміючи, що, скоріше всього, це вже кінець. Дуже сильний контраст з ранньою роботою Михайла Бойчука, пастушка. Хоча там я не могла не згадати її, да, пастушок, пастушка, небо, певний такий Бойчук, це такий мільфльор, такий гобелен, да, де гуси, квіти, дерева далекі, небо, дівчина хоч боса, але вишитому фартушку, так, яка знаходиться в центрі прекрасного всесвіту, всесвіту в наповненому гармонією, красою, спокоєм і гармонією. Гуси їдять, і вона не виглядає зморена. І, відповідно, голод Софії Налепинської Бойчук, напевно, найпізніше з її робіт, які залишились до того, як її так само звинуватили. Тому що вона входила до організації, фашистської організації, і втратила. Але абсолютно зрозуміло, що в 30-ті роки вона вже була готова говорити і про такі великі травми, які переживала разом з народом. Покажу ще її роботу «Молодий робітник» 27-го року, для того, щоб підкреслити. Вона багато в чому брала мотиви, використовувала мотиви, які були важливі для всіх бойчукістів, і які задавав, звісно, тон, задавав їм творчість Михайла Бойчука. Але, наприклад, в портретному мистецтві ви бачите, що вона творила зовсім інший образ, не подібний до того, пов'язаного з іконографією таких, скоріше, дугоподібних, овалоподібних, круглястих, важливих для візантійського наповненого мистецтва. Так? Її роботи були, і портретна, наприклад, робота, були у чомусь значно жорсткіші, так? У чомусь значно конкретніші. І навіть ті обличчя, які їй подобався, які вона передавала, як бачите, так, він, в ньому є іконографія візантійська, але мені здається, що вона от в 20-ті і в 30-ті ніби відходила, шукала іншу реальність. Тобто тут ще треба не робити більше зв'язок та між її творчістю і от всіма бойчукістами, всім, що залишилось від них. Тому що її унезалежнення від та Михайла Бойчука, залученість в бойчукізм, безумовно, ми коли бачимо її твори, ми бачимо, що вона належить до цього кола. Але все ж таки унезалежнення від нього, спроба шукати от свою якусь поетику і специфіку. Брати якісь мотиви, але в той же час та, їх використовувати зовсім по-іншому. Я не думаю, що там я була готова розкривати всі моменти, пов'язані з соціальним життям радянським в її творчості. Мені здається, там досить мало, так, ну, тому те, що залишилось, от таких дуже чітких відсилок до
ну, якби, особливості суспільного життя того часу. Але ця робота «Голод», вона мене, чесно кажучи, я дуже здивована, чому її не так часто якби репродукують, використовують, та чому в неї не вдивляються, чому оця якби проблема пейзажу, істотного пейзажу, істоти навколо, геометрії навколо та жінки з дітьми. Адже там просто ну, якби, говориться, як ця конструкція, конструктивізм радянський приводить до такого дегуманізації простору, да? З гострими кутами, які просто ну, там пронизують тендітні тіла і спроба жінки як, якимось чином та захистити хоча б одну дитину, якось її зігріти. Дуже, мені здається, сильний образ. В контрасті, звісно, з пастушкою, де є ця гармонія українська, так, да, от українського цього простору. І тут повністю дегуманізований простір, в якому вони знаходяться, над яким оце вічне, рухливе, прекрасне барокове небо.